Слава Україні глядачам! Сьогодні ми завітали до голови Поморянської територіальної громади і будемо дізнаватися про роботу громади у час війни. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, яка ситуація щодо роботи з гуманітарним штабом у вашій громаді? Ну, гуманітарний штаб був створений у нас буквально зразу після подій, які сталися після так званого Дня Радянської Армії. Хоч то на то уваги не звертає, але фактично почалася війна з того часу, як Росія відсвяткувала День армії, і прийшла до нас біда. Ми зібрали сесію, згідно нашого регламенту, за 3 дні мала бути сесія, і ми зразу організували, заложили кошти на те, щоб виділити на всякі речі, на надзвичайні ситуації, на військовий стан, і зразу створили гуманітарний штаб. Той гуманітарний штаб нас фактично займається різними такими речами. Перше, то є збір гуманітарної допомоги і підготовка, основне його завдання, відправлення і підготовка ліжкомісць для людей, які можуть бути тимчасово переселені на нашій території. Зразу в суботу, 26 числа, було нам підготовлено 25 місць на випадок того, що будуть нас переселені. То було в Поморянській лікарні. Люди стали, підготували, зробили. Підготували ті місця, поки що не переселяють на наші місця через те, що переселяють ближче до Львова, ближче до обласних центрів, районні центри теж дуже не заселені. Надалі було штабом обласним, штабом районним було поставлено питання перед освітою і перед нами, щоб створити більше ліжкомісць для переселення і забезпечити їх хоча б 2-3-5-денним харчуванням. То було створено нами так само. Ми зараз маємо по школах підготовлені місця, і на даний час є лікарні Поморяни, 25 ліжкомісць, школа Ремезівці, 30 місць, школа Становичі, 30 ліжкомісць, школа Поморяни, 20 місць, школа Поляни, 40 місць, школа Спеклоси, 40, Поморяни, гуртожиток училища, 45 і другий гуртожиток, 20. На даний час у нас є поселено в гуртожитку училища Поморянському 16 чоловік, які проживають, ну, вже десь біля 2 тижнів, півтора то точно. Є багато поселених людей, які тимчасово переїхали, є 112 чоловік, які розселені по наших всіх населених пунктах. То є чужі люди, які переселені з Київської, Запорізької, Луганської і саме більше з Харківської областей. До того дуже багато є поселених людей, які мають родичів. Тобто приїхали діти, приїхали свати, то не в рахунок того, розумієте, тому що вони приїхали до своїх, і приїхали, ну, перебути події, які зараз є в містах небезпечні для проживання дітей. Ну, більшості є діти, старші люди і жінки. Зараз в нас є ще і люди, які стоять на військовому обліку віком від 18 до 60 років. Їх є 18 чоловік. Вони всі в нас обліковані і зараз передані на військомати. Військомати мають ці повістки вручати, військомати тим займається друга лінія. По лінії гуманітарної допомоги, яку ми збираємо вже на протязі 2 тижнів, вже третій тиждень, скажу, що в перші дні було нами зібрана допомога і відправлена гуманітарний штаб Золочів в адміністрацію зі всіх сіл, буквально зі всіх сіл позвозили в старостинські округи. І починаючи там Сновичі, Ремезівці, Шпеколоси, Поляни, Поморяни, Бібщани, Жуків, всі відвезли по бусових, хто більший бус, хто менший бус, хто як там мов, відвезли до штабу районного. Далі з багатьох територіальних наших, ну, територій наших були відвезені теж продукти харчування в основному на наші тероборону і в нашу Національну гвардію по військових частинах. Дуже багато долучилися наших працівників освіти, тобто директори шкіл, вчителі, техпрацівники, небайдужі люди з сіл, в яких є школи і в яких немає шкіл, долучилися до того, щоб
займатися виготовленням наших кулінарних виробів. Знаєте, що в поселах дуже то люди тим займаються. І відправку їх на схід, і теж були такі, як вареники, як голубці, різні там закрутки відправляли, приїжджали до нас маршрутки з різних, ну, люди, які займаються гуманітарною допомогою, возять на схід. Буквально навіть старости мають то обліковано, хто, скільки і що, і номера машин, якими туди відправили. На даний час, можна сказати, так трошки стихла та справа з збором гуманітарної допомоги по селу. Чому? Тому що є надія, що до нас прийдуть люди на поселення. І самі розумієте, що в селах не так, то аж все безмежно. І ми думаємо, що ми мали би хоча б до тижня часу тих людей утримувати, ну, на своїх продуктах, на своєму забезпеченню. І, ну, дещо треба докупити, дещо, може, десь нас теж якісь гуманітарні організації дадуть нам допомогу. Налагоджена з нами співпраця і з нашими, можна сказати, людьми, які хочуть допомогти в Україні за рубежу, знову Польща, Німеччина, де перебувають наші люди і на заробітках, і люди, які, так, можна сказати, проживають так, на таких засадах майже постійних. Організовують там людей, які зовсім до України ніякого відношення не мають, просто переживають, вболівають за Україну. Ну, і було відправлено багато гуманітарної допомоги. Одна попала до нас, так, частину попали. Ми забрали її для того, щоб облаштувати трохи наших місць в школі, в школах. І надіємося, що ще, якщо будуть додатково, ми можемо, крім тих, що я перерахував, місць, організувати ще місця. Для того ми ще маємо і продукти харчування, і маємо спальні мішки, для того, щоб, якщо прийде більше людей, щоб ми могли ще їх забезпечити. Маємо дитяче харчування, маємо дитячі памперси, готові прийняти людей. Є прохання від наших, можна сказати, жителів нашої громади, які зараз несуть військову службу, захищають наші рубежі, нашу Україну. І вони теж дзвонять і хочуть якоїсь допомоги, конкретно якої на даний час в них немає. Спрямовують, хочемо, ми говорили про тепловізори, про бронежилети, але нам трошки трудніше, тому що то є більш на державному рівні, і гуманітарні, ті гуманітарка, яка приходить з-за границі, не дуже хоче тим займатися. Знаєте, на державному рівні вони тим все займають. Але є люди, які просять другого, просять інструменти, просять якихось обладнання такого. Зараз є налагоджена співпраця з Німеччиною, які люди, які хочуть допомогти в цьому. Є потреба в інструментах, є в ключах потреба, є потреба в елементарних речах, які ми можемо організувати, можемо частково і собі купити, і знаємо, кому їх віддати. Хочемо, не хочемо бути посередниками, хочемо, щоб вони собі самі приїхали, і чи на кордоні Польщі, чи просто в Польщі на базах, які гуманітарну допомогу передають, буде їм адресовано суто піддон, другий, третій, і вони собі забрали. Що ми ще хотів сказати, що трошки нам не повезло, що ми не ближче до обласного центру, трошки в такій території, де про нас забувають, хочуть розміщувати ті підприємства, які переїжджають з східних центральних областей, які частково розрушені, може, частково евакуюються. Є в нас такі можливості, можемо сказати, що ми і запрошуємо, але бездоріжжя наше і те, що в нас є школи, які вже не працюють, є приміщення колишніх колгоспів, які в нас не працюють, трошки не відповідають вимогам тим, що хочуть готових. Світло, газ, опалення і, саме головне, дороги. Ми мали надію, що дороги будуть нам трошки допомагали робити, а зараз надія, кажуть, не пропала, але сумніваємося в тому, що нам в тому допоможуть. Чи готова громада до весняного посівного процесу? Ну, на рівні обласної адміністрації було скеровано до нас таке звернення, щоб дати списки і попередити фермерів про те, що вони мають державне замовлення
щоб вони обов'язково сіяли і щоб вони дали людей, яких потрібно їм залишити для посівної кампанії. І обов'язково, щоб вони сіяли. Є списки Міндобрів, є списки паливно-мастильних матеріалів, передані в адміністрації обласну, яких потрібно. Не знаю, як там буде питання вирішуватися, але так, наші фермери, самі розумієте, українці наші, думають наперед. І так, наскільки я знаю, що навіть в той час, коли було не можна пересуватися, вони вночі на полі підсівали, робили, працювали, трошки людей полохали, трошки ми попереджали. І думаю, що посівна відбулася, підсівна відбулася, а зараз посівна ярими культурами відбудеться. Трошки є сумнів в тому, яке буде паливо, по якій ціні. Трошки переживають, ото є саме головне. Думаю, остальне радо буде. Як далі буде, саме розумієте, що вже не залежить від нас. А що б ви побажали нашим українцям, зокрема українкам та українцям-захисникам нашої держави? Ну, знаєте, колись якийсь на голову питалися мене, як то буде, як то я буду справлятися з тим, то я сказав, кажу, ваша жінка як називається? Надія. Я кажу, майте надію. Так само я кажу, не переживайте. Саме головне, ми вже веселіші трошки, чим були. Наші воїни вже мужніші і впевненіші. Захищають, воюють. Ми вже так не боїмося такого ворога, як він ставався страшним. І думаю, що йому пора вже боятися більше, чим ми його. Але діло докінчити обов'язково потрібно. І думаю, всю територію нашу треба забрати. І до того ще трошки треба потерпіти, бути мужньому. І всім нашим чоловікам треба стояти на захисті батьківщини. А жінкам надіятися, що мають мужніх борців, і вони то відстоять, і збережуть наш мир і нашу незалежність для майбутніх поколінь і для нас з вами.